Театралізований перформанс про тортури в Криму показали у Празі. Кримська режисерка, яка після окупації залишила півострів, Галина Джикаєва, спільно зі столичними драматургами привезли до чеської столиці виставу під назвою «Трава пробиває землю». Про російські репресії мовою мистецтва далі в сюжеті. Ви даєте нам сили і смілость. Но порой в нас закипає говорити хорошо. Автентичний ракушняк, з якого кримські татари будували свої будинки, коли повертались з депортації, привезений спеціально з окупованого Криму. Жовтий та блакитний пісок, що символізують кримський берег та море, приладдя для тортур. Все це використовується у перформансі «Трава пробиває землю». Ми зробили такий сучасний перформанс, в якому залучений театр тіла і сучасні аудіотехнології. І тому основний меседж саме цього до нас, того, що ми сюди приїхали, це щоб Європа не забувала про те, що є агресор, який з'їв Крим, може з'їсти Україну і прийде до них. В основі проєкту лежить сучасна кримсько-татарська поезія, звіт правозахисних організацій «Кримсос» та Amnesty International про тортури і порушення прав людини в Криму та доповідь управління Верховного комісара ООН з прав людини. Подружжя Ден та Яна Гумені розказали, що насправді цей недовгий перформанс дуже виснажує, як фізично, так і морально. Для кримсько-татарського народу дуже властиво це мирний спротив, а для мене ні. Тому достойно та мирно приймати насилля, так, щоб не завдати болю своєму народу, для мене майже неможливо. Це дуже важко кожного разу переступати і, скажімо так, вчиняти насилля. Я не розумію, як люди роблять кожен день. У перформансі лунають вірші кримсько-татарських поетес Сіяри Кокче і Аліє Канджалієвої. Привезти проект до Праги допомогли Посольство України у Чехії та правозахисна організація «Людина у біді». Ця вистава мабуть, про спогади, про ті відчуття, які мають кримські татари, які втратили Крим. Бо я Крим дуже люблю, але я там не народився. А люди, які там народилися, для яких це єдина батьківщина, мабуть, нам дуже важко зрозуміти їхні емоції, коли втрачаєш батьківщину. Кримський перформанс відбувся у рамках фестивалю демократії у Празі. Його ініціатори запевняють, залюбки приймуть запрошення і від інших європейських міст, де розкажуть про тортури та реальне відношення загарбників до українських патріотів в окупованому Криму. Тетяна Комарова, Дмитро Суспільний з Праги. Для Заман. АТR.